Good afternoon, ladies and gentlemen, and thanks very much for the invitation to come and talk here today. Доброго дня, шановні колеги, я дуже радий вітати вас на цьому конгресі. Дякую за запрошення. My name is Nick Schofield. I'm a consultant anesthesiologist from London at the Royal Free Hospital. Мене звати Нік Шофілд, я консультант з британського госпіталю. And I specialize in vascular and liver surgery. І моя спеціалізація – це робота з пацієнтами судинної хірургії і печінкової хірургії. So today I'm going to talk about epidurals for abdominal surgery, but mainly liver surgery. Сьогодні я хотів поговорити з вами про використання епідуральної анестезії в абдомінальній хірургії і хірургії печінки. So I'll just start. So my interest in this started in 2011. Моє цікавість була у дослідженні у 2011 році. When I was a fellow, we did a small retrospective study of 38 patients. Ми провели невелике ретроспективне дослідження 38 пацієнтів. And we compared intrathecal morphine versus epidural. І ми порівнювали використання інтраthecal введення морфіну і епідуральної анестезії. And what we found was there was no significant difference in the pain scores at 48 hours. І ми дійшли до таких результатів, що не було достовірної відмінності у виразності больового синдрому протягом 48 годин післяопераційному періоді. But the epidural group had much more fluid and vasopressor. Але в групі з епідуральної анестезії пацієнти отримали більше кількість колоїдів і частіше використовувалися вазопресори. Following this, we did another study in 78 patients, slightly larger. В іншому дослідженні включили 73 пацієнти, у пацієнтів з резекцією печінки. And again, it was prospective but not randomized. Знову ж таки, це було перспективне, але не рандомізоване дослідження. And we found that the epidural had better pain scores, less blood loss, and a lower CVP. І ще ми побачили, що в групі з використанням епідуральної анестезії знеболення пацієнтів проходило краще, окрім того, спостерігалася менша кровотрата і нижчий рівень центрального венозного тиску інтраопераційно. But they got more fluid and more vasopressor, and the spinal group had a shorter length of stay in hospital. Але в групі з епідуральної анестезії пацієнти отримали більше колоїдів і частіше використовувалися вазопресори, і група із інтраthecal введенням морфіну мала хороший період перебування у лікарняному закладі. And mortality and morbidity was the same. Але показники захворюваності і летальності не відрізнялися в обох групах. So following this, we got a grant to run a randomized control trial. І в подальшому, щоб продовжити дослідження, ми отримали грант на дослідження, яке назване Геральт-1. This is called the Herald study. And it's comparing intrathecal dimorphine versus epidural in liver surgery. І воно має включати 96 пацієнтів, де також буде порівнювати використання інтраthecal введення морфіну і епідуральної анестезії. So we've recruited 85 patients and we need a total of 96 before the study is completed. Тобто, як сказати, 96 пацієнтів нам потрібно, на сьогоднішній день ми маємо лише 75 хворих. So we'll have the results very soon. Тобто ми скоро вже отримаємо результати цього дослідження. So what are the options for analgesia following major abdominal surgery? Тобто, які можуть бути, наприклад, додаткові опції для знеболення в абдомінальній хірургії? So there's things like ketamine, intravenous lidocaine, paracetamol. Ви можете використовувати кетамін, внутрішньовведення лідокаїну, парацетамол. Tap block, rectus sheath catheters, paravertebral blocks. Тап-блок, паравертебральний блок, розташування катетера по прямому м'язу живота. Or intrathecal dimorphine or morphine and epidural. Або інтраthecal введення морфіну і епідуральна анестезія. So we just look at the evidence for epidural. We'll concentrate on epidural. Давайте сконцентруємося на епідуральній анестезії, просто пройдемось по дослідженнях, по досліджених результатах. So our group did a literature review of the evidence, and we concentrated on the efficacy, safety, coagulation, fluid and transfusion, and enhanced recovery. Коли ми аналізували результати світових досліджень, то ми брали до уваги наступні фактори. Це безпечність, ефективність для пацієнта, ризик для коагуляції, використання інтенсивної терапії і тривалість перебування в лікарняному закладі. So the efficacy. Тобто це ефективність.
So this first study is a randomized control trial from Edinburgh with 65 patients. Це рандомізоване контрольоване дослідження із Едінбургу, яке включило 65 пацієнтів. And they compared epidural versus local anesthetic. Яке порівнювало між собою використання епідуральної анестезії і системи інфільтративної анестезії. And the epidural had better pain scores in the first 48 hours. І в групі з епідуральної анестезії пацієнтів достовірно краще виглядав результат познеболення протягом перших 47 годин після операційного періоду. But the local anesthetic group had a shorter length of stay. Але в групі з використанням інфільтративної локальної анестезії пацієнти перебували у лікарняному закладі менший час. And there was no difference in complications. І не було відмінностей в ускладненнях і мобілізації пацієнтів. And then this Italian study compared intrathecal morphine with epidural. І наступне дослідження при резинці печінки теж порівнювали інтенсивне застосування морфіну і епідуральної анестезії. And they showed that the time to the first pain was longer in the epidural group. І дослідження показали, що час до використання наступного знеболення після закінчення епідуральної анестезії був довший в епідуральній групі. They both had very low pain scores. Обидві групи мали низькі показники за шкалою ВАШ. And the morphine group had much more, they needed more morphine and they had more itching and nausea. Але на жаль, групи з інтенсивним введенням морфіну частіше розвивалася скоровіше і нудота. And then this Cochrane review from the Mayo Clinic had over 5,000 patients. І наступне дослідження – це кохранівське дослідження, тобто кохранівський аналіз із моєї клініки на більше ніж 5 тисяч пацієнтів. And they compared epidural local anesthetic versus systemic opioids. Яке порівнювало результати застосування епідуральної анестезії і внутрішньовенного введення наркотичних анальгетиків. And they found that the epidural local anesthetic group had much less pain and length of stay. І це дослідження показало, що при використанні епідуральної анестезії і внутрішньовенного застосування опіоїдів пацієнтів був знижений рівень больового синдрому і скорочена тривалість перебування в стаціонарі. And the epidural group had earlier gut function. І у епідуральній групі пацієнтів раніше відновлювалося функціонування шлунково-кишкового тракту у порівнянні з наркотичними анальгетиками. So if we then look at safety, якщо ми дивимося на сторону безпеки для пацієнта, so this is one of the largest studies. It's a UK study. Це одне із найбільших досліджень в Британії, the NAP3, яке називається NAP3. And they looked at 700,000 people who had an epidural or a spinal. І дослідження пішло більше 700 тисяч випадків використання нейроаксіальної анестезії. And what they found was that the level of harm was between 2 and 4 per 100,000 patients. І що ми знайшли в цьому дослідженні, що частота ускладнень, тобто побічних ефектів використання епідуральної анестезії, склала 4,2 на 100 тисяч випадків. So a very safe thing. Тобто це показало високу безпечність анестезії. And then this study from 2002 is one of the largest randomized control trials so far. Це представне дослідження, яке було завершено ще в 2002 році, контрольоване рандомізоване дослідження. And what they showed is no difference between the epidural versus the PCA group, except in pulmonary complications. Якщо подивитися на результати, то достовірних відмінностей між групами, де використовувалися пацієнт-контрольованої анестезії, епідуральна анестезія не було, окрім ускладнень, пов'язаних з дихальною системою. So the epidural group had less pulmonary complications. Тобто в епідуральній групі пацієнтів менше було ускладнень, пов'язаних з дихальною системою. And the feeling from the study was that epidural was a good thing to do. It was low risk and could perhaps reduce pulmonary complications. І наступне дослідження підтвердило те, що епідуральна анестезія є більш безпечною для пацієнтів і менша частота розвитку ускладнень зі сторони дихальної системи. And then this retrospective study from the Cleveland Clinic with 4,000 patients. І наступне дослідження із Клівлендської клініки включило близько 4 тисяч пацієнтів, ретроспективне дослідження.
They showed fewer cardiopulmonary complications in the epidural group. Яке показало достовірну залежність зниження частоти серцево-легеневих ускладнень у групі пацієнтів, яких використовується епідуральна анестезія. And then another study, a systematic review from 2014. Наступне дослідження – це системний аналіз у 2014 році. There was no difference in complications and the epidural had better pain scores. Яке показало, що не було відмінностей застосування при епідуральній анестезії і при використанні опіоїдів, і в групі застосування епідуральної анестезії були вищі показники больового порогу. But the length of stay was longer in the epidural group. Але в епідуральній групі тривалість перебування пацієнтів у стаціонарі була довша. Okay, so moving on to coagulation. Рухаючись до питання коагуляції. In liver disease, there's a concern of having epidurals in with a coagulopathy. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про печінкову патологію, там дуже часто поєднується використання епідуральної анестезії і супутньої коагулопатії. This study in liver resection showed that if your IR was greater than 1.3, your platelet count less than 150, and your blood loss more than a litre, then you are more likely to have a post-op coagulopathy. Це дослідження при хірургії при резекції печінки, де досліджували пацієнти, показали, що якщо у вашого пацієнта міжнародне нормалізоване співвідношення 1,3, рівень тромбоцитів менше 150 і інтраопераційна втрата крові більше 1000, то це є прогностичними ознаками високого ризику розвитку коагулопатії в післяопераційному періоді. But work from Tripodi, this excellent review article, talks about the coagulation in chronic liver disease. І наступний аналіз показує частоту розвитку коагулопатії у пацієнтів із хронічними захворюваннями печінки. And what it shows is there's a reduction in procoagulants, but also a reduction in anticoagulants. І що відбувається при хронічній захворюванні печінки, що паралельно відбувається зниження як активності антикоагулянтних факторів, так і прокоагуляційних факторів. So the coagulation system is actually fairly stable and they don't bleed. Тобто у таких пацієнтів коагуляція залишається на рівні балансування, і такі пацієнти не кровлять в основному. And we did a similar study in our institute which showed following liver resections we did coagulation testing. І це наше дослідження, під час якого під час резекції печінки ми проводили аналіз системи коагуляції інтраопераційно. And what we showed is that INR on day 2 was high. І що ми показали в цьому дослідженні, що ІНФ, ММО, на другий день після оперативного втручання підвищувалося, зростало. But when we did ROTEM and thrombin generation, the coagulation was normal. Але коли ми робили тест на ротемі, то ми побачили, що показники коагуляції, в принципі, були в нормі. And we found there was a reduction in protein C and protein S, which are anticoagulants, so the coagulation is balanced. Але на відміну, як зростав ІНР, протеїн С і протеїн С знижувалися, тобто відповідно стан системи коагуляції залишався в збалансованому вигляді. So we feel it's safe to run epidurals in this patient. Тобто, дякуючи аналізам, які тестували стан системи коагуляції, ми розуміли, що використання епідуральної анестезії у таких пацієнтів є безпечним. And then finally, what post-operative complications, so fluids, noradrenaline or vasopressors, and the length of stay. І цей слайд просто показує, які фактори мають вплив на наслідки після оперативного втручання пацієнтів. Тобто показані основні моменти – це розчини, норадреналін і тривалість перебування у лікарняному закладі. So this study compared 100 in the epidural group versus intrathecal morphine and gabapentin. Це дослідження показує порівняльний аналіз використання пацієнтів епідуральної анестезії і в другій групі, де використовувалося інтратекальне введення морфіну у поєднанні з габапентином. And the intrathecal morphine group had less fluid, ate sooner, and had a shorter length of stay. І дане дослідження показало, що в групі з інтратекальним введенням морфіну пацієнти потребували меншого об'єму інфузійної терапії, скорочувався час до вживання пероральної їжі і скорочена була тривалість перебування пацієнтів в лікарняному закладі.
And then this systematic review showed that the epidural group had a prolonged length of stay compared to the morphine group. І наступний системний аналіз теж підтвердив те, що група з епідуральною анестезією триваліше пацієнти перебували в лікарняному закладі у порівнянні з групою, де застосовувалося інтратекальне введення морфіну. And then finally, this study compared epidural with intrathecal morphine, and they showed that there was hypotension and more fluid in the epidural group. І наступне дослідження також порівнювало використання епідуральної анестезії в порівнянні з інтратекальним введенням морфіну. І це дослідження показало, що в епідуральній групі частіше розвивалася гіпотензія у таких пацієнтів, і такі пацієнти більше потребували застосування інфузійних розчинів. But the respiratory complications were higher in the epidural group and the length of stay was longer. І окрім того, в епідуральній групі частота респіраторних ускладнень була вищою, і пацієнти триваліше перебували в лікарняному закладі. And they had a very high failure rate of 38%, so we do have to question the study a little І bit. це дослідження показало також, що майже 38% результатів, майже 38% випадків у пацієнтів, де використовувалася епідуральна анестезія, вона була неефективною, тобто спостерігалася дисфункція. Тому це дослідження має ряд запитань до себе. So just moving on to acute pancreatitis. So pancreatitis, in acute pancreatitis, there's a release of pro-inflammatory mediators into the circulation. Ви знаєте, що гострий панкреатит – це захворювання, яке супроводжується виділенням великої кількості прозапальних радіаторів і секреції циркуляторного русло. And because of this, systemic complications can arise. І ми знаємо, що дуже часто розвиваються системні ускладнення таких пацієнтів. And it's a condition with very poor prognosis. І такі пацієнти, і прогноз виживання таких пацієнтів надзвичайно невтішний. So in addition to the analgesia that you get from the epidural, you also get effects that can improve organ perfusion and reduce complications in the post-operative period. Стосовно питання епідуральної анестезії при гострому панкреатиті, на додаток до того, що ми знеболюємо пацієнта, ми також завдяки епідуральній анестезії отримуємо моделюючий ефект і можемо покращити органну перфузію пацієнтів зі зниженням ускладнень у післяопераційному періоді. And studies in animals have shown reduced thromboembolic and abdominal complications. І дослідження на тваринах з використанням епідуральної анестезії при панкреатиті показало зниження частоти розвитку тромбоемболічних ускладнень і ускладнень зі сторони черевної порожнини. And there's possibly better pancreatic perfusion, reduced liver damage, and less inflammatory response. І, ймовірно, що епідуральна анестезія мала вплив на покращення перфузії печінкової залозі, зниження частоти проявів печінкової недостатності і зниження виразності синдрому системної загальної відповіді. So if we just look at the evidence, there's not much evidence, but this study in about 1,000 ICU patients не дуже багато досліджень, які підтверджують ефективність епідуральної анестезії, але коли ми подивимося на дослідження стосовно терапії епідуральної анестезії у пацієнтів з панкреатитом, they found epidural was used in 46 patients, and they found that there was a reduction in mortality in the epidural group. Серед цих пацієнтів, які входили в дослідження, у 46 використовувалася епідуральна анестезія, і рівень летальності таких пацієнтів був достовірно знижений. And that was adjusted for other factors as well. Але не були достовірно вивчені інші фактори. And then this review suggested improved splanchnic and pancreatic perfusion. Це дослідження показує покращення під час використання епідуральної анестезії кровотоку в спlanchničній зоні, тобто в зоні кишківника, і в кровотоку кишківниковій залозі. Improved microcirculation and reduced liver damage. Покращення стану роботи мікроциркуляції і зниження частоти проявів печінкової недостатності. And a reduced mortality. І зниження летальності пацієнтів. And this was in animals. Але це дослідження на тваринах. So finally, there's now a multi-center randomized trial going on from France looking at epidural analgesia in acute pancreatitis. І це велике рандомізоване дослідження, мультицентричне, представлене з Франції,
стосовно використання епідуральної аналгезії у пацієнтів з гострим панкреатитом. So the trial is underway, so we don't have the result, but it looks like it might be promising. На сьогодні повноцінних результатів не представлено, але зі сторони виглядає, що вони отримують достатньо позитивні результати. So in summary, for abdominal surgery, epidurals probably provide better analgesia. Як на додаток, як висновки, ймовірно, все-таки напевно, що епідуральна анестезія забезпечує краще знеболення у пацієнтів в абдомінальній хірургії. There is a failure rate, so sometimes the epidural fails post-operatively. Але слід вважати на те, що саме буває таке, що епідуральна анестезія просто не працює за рахунок дисфункції самого катетера. There's possibly a longer length of stay. І ймовірно, що пацієнтів з епідуральною анестезією тривалість перебування у лікарняному закладі подовжується. And epidurals probably get more fluids or vasopressors. І епідуральна група пацієнтів, де використовується епідуральне знеболення, потребують більше інфузійної терапії, більше зароблень і частіше використання вазопресорної підтримки. However, in a few months when we finish our randomized trial, we'll have a better idea of the answer. Проте, направді, коли ми закінчимо наше дослідження, ми будемо мати більше ідей з цього цього. And then finally, in acute pancreatitis, it looks promising, but we need to wait for the results of the randomized trial. Але при гострому панкреатиті виглядає так, що епідуральна анестезія дуже корисна, але це необхідно підтверджувати в рандомізованих дослідженнях. Okay, thank you very much. Щиро дякую.